тиждень. Телевізор дозволяє робити набагато більше, ніж просто дивитися кіно, чи не так? Але чи захищений ваш телевізор? Будь-якої миті може хтось вкрасти ваші пін-коди або ще гірше. Так багато паролів, так багато підключених пристроїв. Чи захищені вони? А вже ж! Жодних проблем! Телевізор Samsung допоможе вам! Телевізори Samsung захищені Samsung Knox! Платформа вперше запущена на мобільних пристроях. Knox – це наш щит для захисту ваших даних від онлайн-загроз. Knox працює і на вашому телевізорі. Тож можете розслабитися. Подивімося, як Knox захищає ваш телевізор. Одне тільки програмне забезпечення не допоможе. Ось чому Knox оснащений програмним і апаратним захистом. Що робить його надзвичайно міцним? Вау! Сьогодні всі пристрої взаємопов'язані. Йой, насувається загроза. З телевізором Samsung усі ваші дані зашифровані. А як щодо відвідування вебсайтів на вашому телевізорі? Аго! Ваші дані в небезпеці! Knox допоможе! Knox постійно оновлюється, що означає, що ваш телевізор в безпеці цілодобово. Нічого, крім душевного спокою, правильно? Отже, не хвилюйтеся! Просто насолоджуйтеся телевізором, а решту залиште Knox! Samsung.